Я прочитаю поезію, яка називається «Париж» зі збірки «Діалоги з тишею». Скажи, ти спиш? Ну же ти й справді спиш, коли за вікнами Париж? Коли весна за кордоном на Монмартрі, як можна спати? Сон того не вартий, аби лежати в темряві мансарди та плести макраме на півбуття. Ось він, Париж, із мармуру і лаття, з тісних бістро з відбитками помади, з гаркавих голубів на балюстраді, з платанів голих, голих до безстидства і палаючої вежі понад містом, із нотрдамських демонів, цілунків, високих подіумів і запилених лаштунків. Ось він, Париж, сидить на підвіконні, та, як і ми, п'яніє від безсоння.